Продаж об'єктів нерухомості та керування комунальними послугами – це складні процеси як для клієнтів, так і для компаній. Для спрощення комунікації та для зручного надання послуг забудовником і керуючою компанією був створений додаток Utilitium. Система дозволяє клієнту забронювати житло, відразу купити його або оформити розстрочку. А всі платежі здійснюються всередині програми. І інформація відразу ж стає доступна в аналітичному порталі для керівників. Після того, як житло успішно куплене, статус клієнта змінюється. І вся інформація переходить в сервісний центр керуючої компанії. У клієнта, тепер вже мешканця, з'являється можливість вирішувати питання, пов'язані з комунальними та сервісними послугами прямо всередині додатка. Веб-кабінет Utilitium дозволяє керуючій компанії обробляти заявки, виставляти рахунки, вести облік платежів, бачити відомості про заборгованості та іншу важливу аналітику. Підключайте Utilitium і вдосконалюйте якість послуг та комунікацію з клієнтом.